Справжні захисники міста не повинні приховувати своїх облич. Про це заявили представники громадських формувань, що взялися боронити Вінницю від мародерів. Із 22 лютого спільно із працівниками міліції та ДАІ вони патрулюють її вулиці. У спільній заяві наголошують, що під маскою ховаються ті, у кого нечиста совість та наміри. Під зверненням підписалися низка активістів. Це Українське козацтво, Цілодобова варта, Правий сектор, Автомайдан, Майдан, самооборона Майдану, воїни-афганці та представники велогромади. Для того, аби не розпорошувати сили, сьогодні у мерії прийняли рішення зняти блокпости на в'їздах в місто. Результати спільних рейдів активістів підсумовує Олена Гук. Ряди вільно, по маршрутам розійтись. Це вже звична картина. Щодня перед мерією шикуються вартові з народу, даївці та міліціонери. Разом вони заступають на чергування містом. Ми працюємо по 12 годин. Перша зміна з 7 годин ранку до 19 вечора і з 19 вечора до 7 годин ранку. Сьогодні четвертий день спільних патрулювань. Маршрутів по місту 40. Вони пролягають не тільки центром, а й віддаленими районами. В ніч з неділі на понеділок вартові зафіксували 7 правопорушень. Здебільшого це дрібні крадіжки та хуліганство. Про них люди повідомляють на цілодобу. Варту. Останній інцидент трапився ввечері на Терногородського. Нетверезі підлітки захотіли продемонструвати свою значимість. Зупинили їх народні самооборонці з автомайданівцями. На Терногородського і Київській случилась така от ситуація. Під'їхали ребята, які видно отдыхали где-то, праздновали какое-то день рождения, около 12 человек, молодежь, 17-18 лет, и решили, видно, принять какое-то участие в, скажем так, также менять эту страну. Они в пьяном виде были, они останавливали машины, проезжие, троллейбусы, службу такси, которые могут быть в любой момент, их опять же можно поднять, ребята подтвердят это, для того, чтобы проверить у них наличие тетушек внутри, какого-то оружия, просили вскрывать багажник и так далее. Дебоширів міліціонери доправили до відділку, а з'ясувавши подробиці, як повідомив начальник обласного ОМВС, відпустили. Провели з ними профілактичну роботу, в основному це були студенти, ну, можливо, знаєте, таке як його назвати, оптимізмом чи таким, чи будемо говорити, ну, намагання щось також зробити. Але, ну, в їхніх діях, скажу, якогось кримінального злочину немає. Потім у нас була позавчора така сама аналогічна ситуація. Два молодих хлопчаки, один з пістолетом, другий з автоматом, теж затримали їх, викликали батьків, прийшли батьки. Ну, взяли, один взяв макет цього автомата, другий макет пістолета. Ну, їм хочеться походити. Активіст Віталій Павловський закликає вінничан приєднатися до автомайданівців та до дорожнього контролю, аби принести користь місту. Ми даємо машину, ви можете посаджатися к нам в автомобілі, можете брати свій автомобіль. Все на добровольных основах, мы должны вовремя среагировать на любой сигнал, приехать, вызвать сотрудников ГАИ, вызвать сотрудников милиции и, скажем так, быть свидетелями задержания, вплоть до того, снятия показателей, чтобы протокол у нас был также. За останні дні у місті стало безпечніше, констатує керівник цілодобової варти Ігор Корольчук. Певен, спокій завдяки народним дружинам. Зразу появились люди на вулицях, фактично, якщо ввечері місто було пусте, то на сьогоднішній день мене дуже приємно вразило, що, наприклад, в 10 годин вечора можна побачити не тільки рух загальноміського транспорту, а й людей з дітьми, які ще гуляють, прогулюються, їздять просто велосипедисти собі. Це дуже, ну, зовсім інший вигляд у міста. І люди себе комфортніше чувствують. Комфортно та спокійно почувається і Ніна Едуардівна. Жінка щодня гуляє з дитиною, каже, не боїться. Я гуляю з малим кожен день, все тихо, спокійно. І чоловік мене патрулює, щоб не було всяких мародерів, що там ще нас, бандитів. А так мені не страшно в місті. Погоджується жінку і Володимир Деундяк. Каже, відтоді, як почали місто охороняти прості люди з народу, йому стало жити спокійніше. Він ще пам'ятає, як за радянських часів вулиці патрулювали народні дружини. Тож пропоную відродити практику. Наприклад, членам цих дружин, якщо це вони будуть на добровільній основі займатися, наприклад, давати з міського бюджету путівку на відпочинок з сім'єю або там ще якісь варіанти заохочення. Це моя така пропозиція, якщо Борисович почує.
я думаю, що це було б доречно. Щодня на охорону вулиць виходять 360 добровольців. Це і активісти, і міліція, і ДАІ. Члени громадських формувань оприлюднили спільну заяву. У ній закликають небайдужих приєднатися і не ховати своїх облич під масками. А враховуючи спокійну ситуацію на вінницьких вулицях, в мерії вирішили зняти блокпости з виїздів до міста. Олена